Вітаю вас на календарі 18 вересня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії працює Катерина Домс. А у випуску на вас чекає наступне. Пожежа на картонному комбінаті, галас під вікнами та кадрові конкурси. Про це та інше далі більш детально. Близько 11 години дня на Житомирському картонному комбінаті сталася пожежа. Зайнялися склади із готовою продукцією. До ліквідації пожежі долучилися 9 розрахунків ДСНС. Пожежу локалізували за 3 години. Людських жертв немає. У Житомирі загорівся картонний комбінат. Зайнялися склади підприємства. На даний час площадь пожежі складає більше 3000 квадратних метрів. Ускладнює гасіння пожежі велике навантаження складу готової продукції в пустотах перекритті. На даний час працює більше 13 пожежних автомобілів і 60 особового складу. Заступник директора комбінату каже, що система оповіщення спрацювала об 11:04. Відразу взялися за ліквідацію займання і викликали пожежних. Працівники комбінату нарікають, що служби ДСНС не спрацювали належним чином. Через 17 хвилин приїхала перша машина з пожежогасіння і, на жаль, виявилася нездатною здійснювати будь-які дії через технічні поломки. Одна машина взагалі рухатись не могла вперед, вона тільки назад могла приїхати, а вперед рухатись не може. У двох інших були проблеми зі шлангами, вони просто тиск не витримували і не працювали. І, на жаль, у нас також були перебої з водою і у нас, і у пожежників, саме розпал роботи по локалізації пожежі. Суми збитків та причини пожежі поки не повідомляють. Проте кажуть, що очевидно постраждала і техніка цеху Литої Тари, де сталася пожежа. Також ми не знімаємо відповідальності з себе. Ми не знаємо, поки що не встановили причину виникнення пожежі. Це може бути або людський фактор, або технічна складова. В будь-якому разі ми будемо проводити обстеження, з'ясовувати причину. Пожежа розпочалась на складських приміщеннях цеху Літої Тари. Зайнялась стеля, і головне завдання, яке ставилось перед працівниками комбінату і перед пожежниками, локалізувати пожежу і не дати її розгорітися на сусідні цехові приміщення. Було два піки пожежі. 100% зазнала пошкодження три машини цеху Літої Тари. І намагаються зараз врятувати ці машини, тому що це основна, так би мовити, виробнича потужність підприємства. На підприємстві не розглядають версію підпалу. Ми виключаємо таку можливість. Тобто, як основну, ми її не розглядаємо, хоча ви знаєте, що там було під час певних акцій знаходжено якісь засоби, нібито там з запалювальною рідиною. Але ми в даному конкретному випадку ми цей варіант не розглядаємо. На комбінаті повідомили, що небезпечних викидів у атмосферу пожежа не спричинила. Предмет горіння – це продукція цеху Літої Тари, умовно те, що ви знаєте, яєчні латки. І, звісно, там предмет горіння може бути покрівля і машини. Хімікатів цеху Літої Тари, тих, які використовують хоча б для роздрібнення цієї продукції, на момент возгоряння не було, були поруч, але вони були вивезені. Загоряння вдалося локалізувати за 3 години. Інформації про людські жертви у вогні немає. Відомо лише, що під час гасіння стало зле пожежному. Світлана Самілик, Дмитро Тітинок, Артем Цівко, телеканал СК1. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Велика Бердичівська, 41, скаржаться, що вночі під вікнами галасують компанії. Місцеві нарікають, що молодь ходить по спиртне в тутешні магазини, потім шумлять і смітять під вікнами. Про неспокійне сусідство дивіться далі. На 9-му поверсі, ось отут я проживаю, і ось тут, оці от по ночам гулянки. Любов Іванівна мешкає у багатоповерхівці за адресою Велика Бердичівська, 41. Жінка нарікає, що з початком навчального року під вікнами галасують молоді люди. Режим та ще повинен наступати з 10 до 8 утра, з 10 вечора. А у нас якраз на 10 часов тут сходка. Студенти, 7 студентських общежитій, гуртожитків, які всі отут
як місце призначення, побачені, співають, кричать, розпивають спиртні напої. Один з магазинів працює цілодобово. Працівники закладу запевняють, що алкоголем торгують лише до 23-ї години. До котрої години можна придбати алкоголь в магазині? Будь ласка, з цими питаннями до директора, до старших. Я стажер перший день. Я стажер перший день сьогодні, так що я нічого не знаю. До котрої можна придбати алкоголь в вашому магазині? Взагалі до 11-ї години. А як працює фігура? До 11-ї години алкогольна каса закривається, і після 11-ї, після 23-ї, ми алкоголю не продаємо. Мешканці багатоповерхівки неодноразово зверталися до поліції та до міської влади. Там пояснюють, що галас, бійки та розпивання алкоголю не в магазинах, а поруч. Муніципальна інспекція порушень не фіксувала. Немає порушень? А саме поряд. Це під вікнами, це на цих скам'єчках. А де ці скам'єчки стоять? Під нашими вікнами скам'єчки. І ступенечки під нашими, і курилку організували, витягнули під нашими вікнами. І ви не бачите порушень. Увійдіть на відповідь. Магазин «Дана», який знаходиться безпосередньо в 2 метрах від будинку. Мої вікна виходять на це. Має режим до 10 працюють. До 11-ї іде повний продаж неповнолітнім спиртних напоїв. Поліція реагує частково, вплоть до того, що через годину дзвонять і питають, бійка закінчилася чи не закінчилася. Тобто вони вже навіть не виїжджають, тому що мешканці дзвонять щодня. Заступник міського голови наголошує, що скасувати рішення виконавчого комітету, яке дозволяє цілодобову торгівлю, не можуть. Людям радять чекати накопичення документальних свідчень. Мають бути зафіксовані порушення. Єдине, що я можу пообіцяти, це те, що ми будемо розбирати ситуацію, запрошувати правоохоронні органи, власників і все. Міській раді запевнили, що найближчим часом перевірятимуть точки продажу алкоголю. Продаж спиртного уночі в місті заборонено. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1. Жителі Малікова гучно відсвяткували День мікрорайону. На свято завітали гості з інших районів міста, гуляння тривали протягом дня. Виступи дорослих та дитячих колективів, майстер-класи від поліцейських та надзвичайників, алеї майстрів та багато інших забав. Про веселе свято сусідів дивіться далі. Затишний мікрорайон, вкотре зібрав сусідів та друзів. Гостям представили концертну програму. Особливо виступами тішили діти. Танцівники поважного віку бального клубу «Ретро». Тим разом на концерт я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, між мене, підманула, моя мати, така була і сестра твоя така. Маленькі гостей свята розважали аніматори бульбашковим шоу та танцювальними змаганнями. Видовищний майстер-клас із вуличної гімнастики влаштували хлопці та дівчата із стріт-воркаут «Житомир». Це хобі, це стиль життя, це філософія. Нужно показувати, мотивувати людей і показувати, наскільки це доступно, наскільки просто можна построїти своє тіло, займаючись на звичайних спортивних площадках. Підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо! А ще діти пробували себе у ролі поліцейських та рятувальників. Сьогодні ми і забезпечуємо проведення охорони громадського порядку і таким чином намагаємося познайомитися жителями мікрорайону Малікова, щоб діти погралися з поліцейськими автомобілями, приміряли на собі спецодяг. Рятувальники мають дві локації. Одна локація – це в нас пожежна рятувальна естафета, а також виставлення пожежно-рятувальної техніки. Майстри навчали малечу цікавим технікам малювання. Називається, що це мистецтво «Танець фарб». І от, наприклад, можна намалювати якусь
квіточку. Гості свята діляться враженнями. Це свято таке, знаєте, дуже щире, якесь по-домашньому тепле, рідне. І наче ми всі живемо однією сім'єю, родиною. Дуже хочеться, щоб така традиція продовжувалась. Дуже цікаво, весело. Інші мікрорайони такого не проводять. Прекрасне свято, прекрасні люди. Кожна осінь, якесь свято, завжди у нас є щось, кудись вийти, щоб не їхати, да, в місто, наприклад, той же самий парк. Нарешті у нас можна вийти і погуляти. Багато розваг. І мені здається, що це дуже хороше свято. Любимо гуляти тут, бо ми тут багато часу проводимо. Я люблю район Маликова. Дай Боже кожному мікрорайону мати таке свято таких організаторів, які мають сили, бажання. Свято розваг, сміху та спорту влаштували меценати – родина Онопрієнків. Ми настільки згуртовані, ми настільки дружні, що свято відбудеться будь-якого. Перейти на відновлювальні джерела енергії до 2050 року. Міський голова Житомира розповів про результати глобального саміту кліматичних дій в Каліфорнії, який Сергій Сухомлин днями відвідав. Саміт зібрав представників муніципалітетів та бізнесу з усього світу. Міський голова розповів про подальші дії Житомира в напрямку скорочення споживання енергії та викидів вуглекислого газу. Нагадаємо, на початку літа місто підписало меморандум з Міжнародною кліматичною організацією та зобов'язалося до 50-го року перейти на 100% відновлювальне джерело енергії. Что такое 100% ВДЕ? Это фактически энергетический баланс города. Насколько город потребляет энергии, должен быть сбалансирован таким же количеством энергии, которое производится из возобновляемых источников энергии. Это и тепловые ТЭЦ, и работа с биогазом, переработка мусора, и это и солнечная энергетика, и ветровая энергетика. И в то же время это термомодернизация, что уменьшает потребление. Потому что если задуматься, город потребляет суммарно 2500 мегаватт-час. Это достаточно большой объем энергии. Это количество можно уменьшить в несколько раз за счет экономии. Это термомодернизация. То, чем мы занимаемся, я думаю, в ближайшее время будет подписан уже договор с немецким банком КФ. Это очередной проект на 12,5 миллионов евро комплексной термомодернизации садиков, школ города Житомира. И в то же время у нас есть два направления. С одной стороны, мы должны уменьшать потребление энергии. И это термомодернизация, это та же модернизация водоканала. Уменьшение потребления энергии после модернизации водоканала должно произойти на уровне 30%. Конкурс на кращий пам'ятник воїнам АТО продовжили ще на 2 місяці. Про це повідомив головний архітектор Житомира Юрій Безбородов. Нагадаємо, попередньо вже визначили місце його розташування. Дослухалися до думки матерів загиблих та погодили майданчик біля монумента слави. 3 ескізні пропозиції вже надійшло. Далі пряма мова. Були там думки, що ви там далеко від центру, не дуже. Але жінки сказали, що ми будемо туди їздити, нам це зручно, і ми там бачимо. Можна, щоб відійти від суперечності, да, та сперечання, можна розгортати горизонтально. І це буде підтримувати, а не порівняти, да, хто вище. Ну, звичайно, що такої мети не стоїть. Ми просто бачимо, що треба її змінити локацію з оглядового майданчику, що пропонували скульптори, на передній план видвинути її, то можливо ще й воно, але чекаємо на інші, можливо, більш кращі композиції. Ми вирішили змінити локацію перед стелою ліворуч або праворуч на рішення скульпторів та архітекторів, які повинні бути разом з ними у команді розробників. Також вирішили подовжити термін на 2 місяці, щоб отримати більше пропозицій.
на посаду через нові конкурси. В планах Міністерства освіти і науки України перевести вчителів пенсійного віку на контракти. У Житомирі планують провести кадрову ревізію в закладах освіти, розповідає Сергій Сухомлин. Для укладання нових контрактів необхідно буде пройти конкурс. В комісію обіцяють набрати представників управління освіти, Міністерства освіти, недержавних шкіл, місцевих депутатів та представників батьківських комітетів. На наступну сесію міськради готують положення про контракт, у якому будуть прописані усі нюанси переобрання на посади. Ми будемо пропонувати всім пройти конкурс. Я думаю, що директор, який відкажеться пройти конкурс, він одразу, це буде якесь недовір'я зі сторони і батьків в цій школі. Тому ми пропонуємо всім добровольно пройти і посмотрим. Ми не можемо по закону, сразу говорю, на даний момент, поки на сьогоднішнє число, заставити директорів школ пройти цю комісію. Ну, я думаю, ті директори школ, які чувствують себе сили і які готові, вони підуть на це добровольно. А Лілія Михайловна Гриневич совсем недавно заявила, що в ближайшее время в закон образования буде внесена норма, по которому учителя, которые уже пенсионного возраста, они будут все переводиться на контракт в зависимости. То есть я понимаю, что, допустим, в Житомире нет проблемы особой с кадрами, а есть сельская местность, в которой действительно нет много желающих работать в школе. Група школярів повернулася з поїздки в Японію. Житомирських та овруцьких підлітків туди запросила благодійна організація ЧФУКО «Чорнобиль, Фукусіма, діти». Фонд опікується дітьми, які постраждали від катастроф. За поїздку у Токіо діти змагалися у конкурсі. Наша діяльність в декількох проявах. По-перше, ми надаємо фінансову допомогу. Це дітсадки, школи, лікарні. І також у нас вже другий рік поспіль з'явилася така програма, як обмін культурний. Уже другий рік поспіль привозимо дітей з України в Японію. Їхня культура мене дуже здивувала, але найбільше всього мене здивував сам порядок життя у цих людей. Те, наскільки вони ввічливі, наскільки вони ніколи не порушують права, і в них така чистота. Та це просто неймовірно. Ми навчалися, у нас був урок каліграфії. Це дуже було цікаво, захопливо. Правоохоронці виявили у кімнаті гуртожитку, де проживає 30-річний житомирянин, порошкоподібну речовину, яку чоловік саме розподілив на порції. Під час подальшого огляду поліцейські також виявили у помешканні поліетиленовий пакуночок та згортки з речовиною білого та жовтого кольору. Там же чоловік зберігав паперовий згорток з подрібненою рослинною масою та корпус від гранати F1. Усе виявлено, вилучили правоохоронці. Нині підготовлено клопотання до суду щодо направлення його на експертне дослідження. У рамках розпочатого кримінального провадження правоохоронці з'ясовують походження вилучених речовин та перевіряють, чи не причетний чоловік до розповсюдження наркотичних засобів. Окремо проводяться заходи щодо встановлення походження та мети зберігання боєприпасів. За незаконне зберігання боєприпасів передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Поліція оголосила додаткову підозру чоловіку, який використовував свою 8-місячну доньку для створення порно. Дії 27-річного мешканця Житомирщини додатково кваліфіковано за частину 3 статті 153 з Кримінального кодексу України. Таке рішення було прийнято після отримання результатів експертиз техніки, яку було вилучено за місцем проживання зловмисника. На його комп'ютері та телефоні виявлено велику кількість фото та відеофайлів, які підтверджують насильницькі дії стосовно малолітньої доньки. Наразі чоловіку оголошено про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідство у справі триває. Нагадаємо, у липні 2018 року кіберполіція затримала чоловіка, який використовував свою 8-місячну доньку для створення порно. Рота 13-го окремого десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України продовжує підготовку до безпосередньої участі у навчанні Cyber Junction 2018, що пройде у Німеччині. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Підрозділ займається отриманням та перевіркою необхідного для навчання спорядження та техніки. Навчання має на меті оцінити готовність бригади до проведення загальновійськових операцій та підвищити рівень сумісності
сумісності підрозділів країн НАТО та країн-партнерів. До навчання залучається понад 5,5 тисячі військовослужбовців із США та 19 інших країн НАТО та партнерів – Албанії, Болгарії, Боснії і Герцеговини, Великобританії, Вірменії, Греції, Грузії, Італії, Косово, Латвії, Литви, Македонії, Молдови, Румунії, Туреччини, України, Франції, Чехії та Чорногорії. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали ви можете переглядати на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на СК1.